Указ президента Порошенка, який він підписав до Міжнародного дня театру, потішив і дніпрян. Серед нових народних – і наш земляк. Євген Чепурняк – головний режисер, актор, провідний майстер сцени комунального закладу культури, Дніпровський міський театр отримав звання народного артиста України. З чим ми його щиро і вітаємо. Так що, виходить, всю життя чоловік чекає. Начиная с того, чтобы появиться на свет, и заканчивая наоборот. В промежутках между этими двумя ожиданиями он дожидается всего остального, включая самое неожиданное.